ludziach. Polsko, Polsko, Ukraińskiej, na rysunku majem, ziemi szelene, wodne stado, na wsim świeci budę, jako pili. Що, діда? Все, дякую. Я пок... Зараз так, дай моя дитя принесу. Слушай, они фотографируют мне пленки. Зайдет на них. Дарку ветру. Давай. Ми сказали зараз робити, хто хоче зробити. Це вам не хотілося? Хто за гості, друзі, вже домашні, а відтак хлопці вже запалюють. Чесно бажаймо, Заїцьку мову, Христу співаймо, о колядочка, до Божі слова, як українська рідна мова, а Ісус Христос цей голос чує, волю і щастя нам подарує, колишко мирно на світі жити. Я землю не буду, я в Донецьку землю охорони. Треба нам, браття, цифри масти. Кожними нати церкву вступати. Бо колядники поважні люди. Так усе було, так завжди буде. Нас дідьої меня чесно навчали. Нас і звичаї дай шанували, чесно навчали. Я балотуюсь, так мені треба пальці. Не, зараз посля. Thank you.
діло саді вишневі розвеселило. Саду вишневим цвіток біленький, ой, народився Христос маленький. Ой, чесні люди, чесна людина, Христос родився, весела дніна. Христос родився, будем знавати, Ісусу Христу славу видати. Ми колідвічки чесно вважаймо, барточки срібні вгору займаймо. Варточки срібні в руках вертаймо, а ноги легкі легко ступаймо. Скрипочка грає, Христу співаймо, та й заспіваймо гори долини, що веселіси всі полонини, всі полонини. Широкі поля, широкі поля, синіє моря, що веселиться рідна землиця, що пустить колос жито пшениця, що пустить колос буде пускати, поки ми будемо колідувати, бо колідочка – це Божі слова, є українська рідна мова. Ми колідуємо наті, в церкву вступати, ті колідничі, що си зібрали, їх дідя й мама чесно навчали Бога взнавати, на Різдво рано колідувати, на Різдво рано весела дніна. Подякувати, села Зозуля, кує весною, Господь посвітив, крали росою, діде все братство, Різдво раненько, за колідою ще й веселенько. Покидають, не можуть кидати, позволь нам, Боже, на Різдві жати, позволь нам, Боже, волю здобути, що дитей голос щороку чути, з неба ліка до землі зліка, падай вам, Боже, здоров'я втіха, ой, з неба ліка до землі зліка, падай вам, Боже, дітей утіха, ой, з неба ліка до землі зліка, падай вам, Боже, з усього втіха, дай вам, Боже, ви всі корові, бо ми вже йдемо, будьте здорові. Стих.
Славні гості, горі в Карпаті, прийшли до вас порідувати. Величити, Бога просити, що ти нам зволив мирі прожити. Даруй землі, будь-же здоровий, ми поліднічки чесно вважаємо. Наступну пісню Христу співаймо. Летіла бджола поле за медом, з великим вітром на поле тіла. Христу співаймо, на верховині трембіта й грає, ополонена голос лунає. Що за новина? Та ж історія з дня 19. А на телефоні теж є сцена? Так. Хочемо сфоткати? Можу сфоткати, щоб висіти. Це Страшний суд буде, миріться люди, розлука буде. Загорів ясні зіниці, винесли стеця, як тобі зіниці. Мені відійти, але бачуся. В принципі, добре. Ти просто, тобі був нас тяг. Так, ще розбор. Доклади себе, отці, так, але ці морді, світло неба, дзвонім співачку, марки склоняємо, то до церкви голову звіляємо. Ой, господарю, славно величні, диво дуже файно просили, то диви на нас перебачили. Завжди казду до вас відзвані, що ти завтра в кожній хвилині. Синів Микола, дай коло стола, на стіл все склонів, сльозоньку зронів, а з тої сльози криниця стала, а в тій криниці Христоси купо, Христоси купо, висвітим безлом, боючися перед живим. Ой, Петре, Петре, і Петре. Я тримаю. Ти наш знак, жовтий не йде.
Così per il piacere muore, così per il piacere se vuoi sei, io ti marita o muori. Ciò signore che sta molto con un bravo, ciò signore che sta molto con il tuo, può quello che sono uomo lì, poi ce la sneve, chiedi, chiedi al tuo prezzor. Verte nostre nobis, alleluia. Англії читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. У важні одного разу прийшов Ісус із Назарета Галилейського і хрестився від Івана в Йордані, і коли виходив з води, зараз же побачив Іван небеса, що розкривалися, і духа, який, мов голуб, сходив на нього, і голос був з небес: «Ти син мій улюблений, якому моє благовоління». Благословені Йорданові сили дій, щастя Святого Духа, Господи, ми помолімо. Господи, помилуй. Щоб сатана був створений плани нашими потворотними, а Боже, здати Йордану, що здоровий нас, поруйнований Господи, помолімо. Господи, всякого підступу та скупуси ворожий, щоб учинив нас достойними обіцяних благ Господу, помолімо. Господи, помилуй. Щоб наш щастя до Духа просвітитися просвітою розної благочестя, Господу, помолімо. Господи, помилуй. Щоб послав Господь Богів дано благословення освятив воду цю, Господи, ми помолімо. Господи, помилуй. Щоб ця вода для розсвячення визволення від гріхів стала насильні душі і тіла та на всяку судливу користь, Господу, помолімо. Господи, помилуй. Щоб ця вода приводила в життя вічне, Господу, помолімо. Господи, помилуй. Щоб вона стала на відділення всяку підступу вибрімих і невидимих ворогів, Господу, помолімо. Господи, запиши і чекай, коли нас святіння домів. Господи, ви помолімо. Господи, щоб вона стала на очищення душі, і всі, хто з віру черпає і причищається нею, Господу, помолімо. Господи, щоб нам причащенці і водівлення Святого Духа сподобатися наповнитися свяченням Господу, помолімо. Господи, помилуй. Щоб Господь вислухав голос Поліна, зрічник помилував нас, Господу, помолімо. Господи, помилуй. Щоб вислухати знані до всяких журми. Запалічку попробуємо запалити. То не курить, а обучити. Thank you.
І свої воли все привів від небуття до буття, своїм ладу ти держи створений, і своїм промислом будує світ. Ти склав створений від чотирьох стихій, круг року вінчав чотирма порами. Перед тобою три речі Богом неописані, безпочатковий, невимовним. Прийшов і все на землю вигляд раба прийнявши, і подобі людській пробував. Поки владику ради свого, милостивого, милосердя, не міг дивитися на рід людський від диявола мучений, але ти прийшов і все спас нас. Ми сповідуємо благодать. Прийди, Господи, і благодать Святого Духа, і води в нашій воду цілу. І не царю, прийди, Святого Духа, і освяти воду цілу. І дай благодать Богу. Визволення благословення Йордана, висклорії, червоні тлі, недаром освячення, відпусту гріхів, сілення недою та демонів усе, зубною для супротиву сили, приступною ангельської сили, наповненою, щоб усі, що черпають, причищаються, мали на свече дуже тіл, на стілені пристрасти, на свячим домів, на всяку користь вибраною. Перед Господом. Господом. Бо ти єси освячення нашими тобі слава, подяку, поклоніння, благословенство, збудшуємо Твоїм Отцем, пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віки. Хрещаєшся тебе, Господи. Твої честі милося поклоніння, голосом я свідчу про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Дуже у вигляді голова потверджував ті Це свідчить про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Тут же у вигляді голова потверджував ці слова. Так в Йордані хрестився ти, Господи. Троїчне з'явилося поні. Голос оце свідчив про тебе, називаючи тебе улюбленим сином. Тут же у вигляді Христос хрещається. Вітаю всіх святом Богоявлення і бажаю, щоб ми пізнавали присутність Бога в кожній миті нашого життя. Щоб не тільки в цю мить ми освячувалися через охоплення, споживання чи занурення в цю воду. Щоб ми кожну мить були занурені в благодать Святого Духа. І дякую всім, що ми є тут разом сьогодні. Дай Боже нам нарість. І ще багато років зустрічатися і навіть ходити. Дякую тим, що подивилися, що це так прекрасно. Ми могли святкувати, спорудивши цей хрест, цей престіл.
Це Іван Джелема, Микола Мойсейчук, Іван Білак, Василь Біловусяк, Володимир Михайлюк, Михайлюк, Дмитро Мартишук, Іван Зеленчук, Роман Пип'юк, Юрій Гричук, Микола Джелема, Ілько Цвілінюк, Юрій Рубаняк, Василь Минайлюк, Микола Харук, Петро Марусяк, Василь Марусяк, Олена Грицюк і Дмитро Кіращук. А, Дмитрий маленький допомагав, Дмитрий Кіращук. Але я не знаю. Я також знаю колись, не кажу до кожній пропусті. Дуже файно, дуже дякую. Дуже дякую. Так, ну я думаю, що Бог відгонувся у команду, так? І просто після того всіх глядачів прийдемо ставати в коло і будемо завершувати цьогорічне побудування нашого селі. Христос хрещається! Христос! Христос хрещається! Дай святу
світі на небі, світі на небі, люди на землі, ой, там на річці, там на Йордані, Ісус Христос намальований, ой, пішли з неба три ангелочки, там сіли Христа, дай на крилочки, занесли його, дай до церковці, помладили його, дай на престольці, ой, пішли світі, світого неба. Чели світі, раду радіти, тихе дітятку ім'я вложити. Назвали його святе Василі, причиста діва, сенью веліла, засмутилася, дай вишли солу, виступилася, там вся землянка засмутилася, засмутилися, світі на небі, світі на небі, люди на землі. Oh,
Дякую.